У Центральній міській бібліотеці Дніпра оголосили акцію «Подаруй книгу». Кожен бажаючий може купити або подарувати читальні свою книжку. Акція почалася 14 лютого. Із 2012 року цю дату відзначають як День дарування книг. За 4 дні у бібліотеці зібрали близько 50 книжок. У закладі кажуть, фонд бібліотеки багатий, втім його необхідно постійно оновлювати сучасними книгами українських письменників та іноземних авторів. Акція «Подаруй книгу бібліотеці» триватиме до 29 березня. Ми оголосили заздалегідь про цю акцію, і люди щодня, щогодини навіть приходять, не завжди заходять до нас, можливо, залишають там біля охорони книжки, але посилилась дуже значно. Відділ комплектування перегляне ці книжки, якщо вони в задовільному стані, вони їх розподіляють по відділам, хтось у галузеву літературу, хтось у художню піде, і ми запрошуємо читачів ознайомлюватись з ними у наших відділах.